Рахувати гроші ми любимо, особливо коли кошти платників податків витрачаються на утримання тих, кого ми, можливо, найбільше засуджуємо – народних обранців. Колеги і слово та діло підрахували. Усього в парламенті працює 3765 осіб. 423 депутати, понад 1000 їх помічників і ще майже 2500 – це апарат та підвідомчі підприємства. На це все в бюджеті закладено 1 мільярд 158 мільйонів гривень, тобто кожен працюючий українець, а таких аж 16 мільйонів, віддасть на 9-те скликання 158 гривень. А якщо згадати ОПЗЖ-оперів і їхню непрофпридатність, жаба починає вдвічі сильніше дусити. Мене звати Ігор Гаврищак, це VSTUA, і ох, якого маразму ми для вас наготували. Поїхали! Чорна смуга добівільного затягується. Кіт Оксани Марченко почав ходити у домашню церкву. Вони були впізнаваними телеобличчями і якось логічно виглядало, що обидвоє синхронно пішли в політику міняти країну. Коли Олександр Дубінський обливав помиями гончароків, шмагалів та інших арахамі, він ніколи не чіпав президента. І навіть коли депутата випхали на задвірки монобільшості, всі його заяви були на кшталт «Перекажете товаришу Зеленському, що произошла чудовищна ошибка». Але, схоже, шляхи цих двох родом із прайм-тайму 1+1 таки розійшлися. Тепер без плюса. Один окремо, а інший один теж сам по собі. Дубінський любить ставити перед публікою питання. Лучше бути клоуном і п***асом, або п***асом у клоуна. Українці гадали, собачі роти яких порід найбільше полюбляє нардеп, або кого він любить більше – швидку матусю чи бородату бабусю. Але найбільшою загадкою останніх тижнів була присутність чи відсутність Дубінського в «Слузі народу». Спочатку Дубінського слуги виключили із фракції, мало не згадали на з'їзді. Очищуємо команду від засланих казачків. Але потім зненацька. Він став членом Нацради громад «Слуг народу». Я, знаєте, як Ван Дам в такому конкретному шпагаті знаходжусь. Дубінський усе більше нагадував тріснуту зелену кульку. Входить і виходить. Керівництво партії бідкалося і розводило руками. Мовляв, депутати в фракції бачити Дубінського не хочуть, а от обласний партійний осередок... Ми говоримо про київський обласний осередок, абсолютно. Який очолює Олександр Дубінський. Їх думка така, що, в принципі, той політичний лідер, яким для них був Олександр Анатолійович протягом кампанії місцевої, да, він їх якби влаштовував. Дубінський на всі 100 влаштовував осередок 9 березня, але ж не 14-го. Дубінського зняли із посади голови Київського обласного осередку «Слуги народу». Нічого не розумію. Але і це ще не все. Дубінський записав відео із трьома членами осередку, які кажуть, що не знімали свого германича. Шизофренія. Потім відбувся цікавий діалог між головою осередку Шрёдінгера і помічником Єрмака Костюком, який прибіг до Дубінського в коменти. Должен признать, зелений был ошибкой. Так положи мандат на стол, пойди на перевыборы и докажи, что тебя выберут без зеленого флага. Слабо? Исходи. Занято, ты там прочно и надолго обосновался. Это лучшие люди города. Що таке нихи, куди посилають одне одного соратники, невідомо. Можливо, натренувати холодостійкість або навчитися хореографії. У будь-якому випадку, оце нихи робитиме Дубінський, часу в нього буде ще більше. На партійну роботу більше не витрачатиме. Народного депутата Олександра Дубінського виключено із членів політичної партії «Слуга народу» за порушення статуту та непокору керівним органам партії. Це вже за термінологією попередників. Це остаточне прощавай. І, здається, у протистоянні двох містерів Бі рахунок уже 2-0 на користь Байдена. Кажуть, що коли ви розмовляєте з Богом, це називається молитвою. Коли Бог розмовляє із вами – шизофренією. Дружина Віктора Медведчука і новоспечена політкиня Оксана Марченко пішла ще далі. З нею говорить кіт. І мало того, що говорить, ще й змушує Марченко молитися. Комусь, можливо, буде у це важко повірити, але є таки в подружжі Медведчуків щось хороше. І це кіт. Тваринка – постійний герой сторінок Оксани Марченко у соцмережах. Але із ним нещодавно сталася прикрість. Крім того, що він живе із Медведчуком. Кіт на ім'я Кокос переніс важку хворобу. Після чого, пише Марченко, раптом увірував.
і немов у біблійному сюжеті встав і пішов. Після своєї болезні, що даже не виздоровів, Косенька став ходити зі мною на утренню молитву. І самим походом Кокос не обмежився. Он піднявся в домашню церковь. Мяучит, говорить мені, щоб я починала молитися. І тут прекрасно все. По-перше, домашня церква. Якщо у вас виникло риторичне питання, то все насправді дуже просто. Солідний Господь для солідних господ. Набагато цікавіше із котом, який говорить Марченко, аби вона молилась. Коти, як відомо, розмовляти не вміють. А якщо кіт із вами таки говорить, то тут два варіанти. Перший. На делірію тримас. Біла горячка. Але Марченко людина набожна і взагалі вона більше по інших речовинах. Удивительно пахне. Тому лишається другий варіант, за якого кіт може розмовляти. Не шалю, нікого не трогаю, починяю примус. Говірких котів відомо не так вже й багато, а найвідоміший з них – це булгаковський кіт-бегемот, прислужник диявола. Це, в принципі, все розставляє на свої місця. Єдине, що от незрозуміло, кому саме кіт змушував молитись Оксану Марченко. За освітою Юрій Луценко – інженер. Він закінчив Львівську політехніку. Згодом працював головним конструктором заводу «Газотрон» у Рівному. А потім почалась його довга політична кар'єра. З приходом до влади Володимира Зеленського Луценка прогнали з посади генпрокурора. Але тепер він вигулькнув на телебаченні. Тільки велике повернення політика на екрани вийшло таким, що прокурори багато звинувачень йому насипали. Це Остап Дроздов, він уже 15 років як ведучий програми «Прямим текстом». Тому що якщо і говорити про себе, і про країну, то лише прямим текстом. А це Юрій Луценко, він також ведучий програми «Прямим текстом». І ні, колишній генпрокурор не замість Дроздова веде програму. Просто він ще одну програму «Прямим текстом» вирішив створити. Штука в тому, шановні. Не знати про свого попередника Луценко просто не міг. Адже 9 разів був гостем у Дроздова. Юрій Віталійович Луценко, у нашій студії я вас вітаю у Львові. Доброго дня. Але якщо був політик, який міг множити на нуль... Я тебе умножу на нуль. Ти тобі ясно чи ні? Чому б не знайтись такому, який множить на два? Відписав так. Вітаю, Остапе. Виходить недобре. Згоден. Думатиму. Що то думалка зламалась, видно. І зрештою, якщо так можна зробити... Вкрали мандати. І таким чином покращили свою ситуацію в Верховній Раді. То чому не вкрасти назву, щоб покращити свою ситуацію на телеринку? Врешті воно й логічно. Якщо є Зорян і Шкіряк, соціалістична партія Киви і соціалістична партія Капліна, то чому б не бути двох прямих текстів? І то взагалі тільки перші кроки на телебаченні колишнього генпрокурора. Не дивуйтесь, якщо скоро побачите в ефірі тачка Луценка на прокачку. Хата на Луценка. Танці з Луценком. Чи взагалі у гостях в Юрія Луценка. Автопарки чиновників та нардепі завжди привертали увагу. Про них знімали не одне розслідування, робили меми. І, звісно, Дубінський, мама якого так любить скорость. Але зараз може покататись хіба на колесі Сансари, що докотилась до її сина. Словом, круті тачки у владі люблять. Але інколи важливо не те, на чому вони їздять, а те, як їздять. А точніше, паркуються. Нещодавно в Україні посилили штрафи за водіння в нетверезому стані. Тепер, якщо ви випили та сіли за кермо, з вас тягнуть 17 тисяч. Якщо вас спіймають двічі – 51 тисячу. Погані новини для тих, хто думав… Так і що, а хто не має права гахнути? За кермом. І хоча лідера фракції «Слуга народу» Давида Арахамію за подібним не помічали, той нещодавно припаркувався так, ніби робив це не нетверезо. Прямо на зебрі на машині, записаній на його дружину. Ну, тут нічому дивуватись. Своєму авто нардеп не довіряє.
Арахамія каже, що виявив в автомобілі пристрій для стеження. Тепер класичну наклейку «Я паркуюсь як мудак», що клеїть недобросовісним водіям на скло, можна трохи видозмінити. Але якщо хтось зі слуг народу неправильно припаркувався, не дивно. Синдромом хамовитого водія під час з'їзду партії вразило і депутата Олександра Куницького. Словом, нічого нового. Арахамія спочатку заплатив штраф, а потім вибачився. Дякую патрульній поліції України. Винен – заплатив. Наступного разу буду уважніше. What the fuck just happened? Скоріш за все, в такий спосіб голова найбільшої в парламенті фракції показує, що він – проста людина. Виправдань немає, я як звичайна людина. Але важко повірити в простоту людини, яка ще в 19-му на питання «Скільки ви заробляєте?» відповідала… В районі 15 тисяч доларів, десь так. Сколько? І далеко не кожен українець може дозволити собі відпочинок на Мальдівах. Коштів скільки ви крадете? Там 80 доларів на особу. Головне, щоб у своєму прагненні показати себе звичайною людиною, Давид Георгійович не зайшов надто далеко. Господа, подайте щось на пропитання. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti@ukrnet і підписуйтесь на YouTube-канал Вести. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.